Десятикласник Андрій Колядко живе в селі Немовичі. Любить грати в волейбол та баскетбол. Відкриттю спорткомплексу у сусідній Катеринівці хлопець радіє. До цього ми займалися спортом переважно на вулиці або в школі. На місці нинішнього спорткомплексу був клуб Катеринівської виправної колонії. Та через погане фінансування він руйнувався. Тому громада Немовицької сільради вирішила прийняти його на свій баланс. 2 роки тому з районного бюджету виділили на ремонт майже 300 тисяч гривень. За ті кошти вдалося перекрити приміщення та встановити нові сучасні вікна. У той же час було вирішено перепрофілювати клуб у спорткомплекс. І за 150 тисяч гривень, що знайшли в сільській казні, довели його до пуття. Положили підлогу, покрасили, замінили все, що можна було замінити. І сьогодні отримали хорошу спортивну залу для дітей. Аналогічний спорткомплекс вже незабаром може з'явитися і в іншому селі району – Цепцевичах. Щодо райцентру, то там хочуть звести цілий палац спорту. 4 мільйони гривень вже виділено. От кошторисна вартість його 21 мільйон. Але, в принципі, для сарн він є настільки необхідний. Сарни сьогодні розвиваються, є природний приріст населення. Голова обласної адміністрації подібну практику вітає. Каже, і в майбутньому влада шукатиме можливість покращувати спортивну базу на Рівненщині. І надалі ми будемо будувати спортивні зали, спортивні майданчики, щоб населення займалося спортом і були здорові. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».